Всім доброго дня! Хочу показати, як саме у мене підключена система, яка живить мій будинок. Основні споживачі підключені до ДБЖ. Використовую саме ДБЖ, а не інвертор. Хоча інвертор має свої плюси, але зараз поговоримо, чому саме ДБЖ і які плюси-мінуси в ДБЖ порівняно з інвертором, а також які плюси-мінуси у інвертора порівняно з ДБЖ. Я використовую такий з ДБЖ APC. Ось його моделька APC SmartUps XL 1000 вольт-ампер 800 Вт. 800 Вт він тримає без проблем. Не перегрівається. Ну, скажімо так, нагрівається трансформатор десь градусів до 80. Це трансформаторний ДБЖ, тому він буде нагріватися. Саме трансформатор. Зараз підключив до нього ноутбук через компорт, щоб показати його. Ця програмка UPS Diag показує нам, скільки батарей лишилося відсотків і навантаження. Зараз 31,8% навантаження і 100% батареї. Ці ж параметри дублюються по світлодіодам. 100% батарея, всі світлодіоди горять приблизно там по 20% кожен світлодіод. Там трошки менше, по 17 можливо. І навантаження показує, що дві поділки із 6 навантаження. Підключені такі залізофосфатні батареї, зараз про них також розповім. І блок для швидкої зарядки ELTEC FlatPack 1500. Якщо переверне, то можете подивитись. Цей блок дозволяє досить швидко провести зарядку, коли треба реально швидко зарядити за пару годин. Ну, до 3 годин повний заряд займає цих батарей. Або від генератора, якщо заряджати. Який мінус у цього ДБЖ порівняно з інверторами? Він споживає досить багато в режимі холостого ходу. Десь 40 Вт його споживання. Якщо ми підключимо до нього батареї і просто включимо його в режим 220 вольт, без ніякого навантаження, він буде споживати 40 Вт енергії просто в холосту. Це саме XL-версія 800 Вт. Версія 670 Вт споживає в холосту близько 25 Вт. Але це також суттєво. За 10 годин 400 Вт енергії просто піде в нікуди. Інвертори в цьому плані краще, тому що споживають близько 10 Вт в холостому режимі, може там і 8 Вт, в залежності від того, яка модель конкретна. Цей споживає 40 Вт. І КПД, коефіцієнт корисної дії, десь 84-85% порівняно з 92, 93, 94% у інверторів. Тому навіть якщо ми використовуємо його підключено до нього навантаження, ми не отримаємо більше 85% КПД. 15% енергії ми також втратимо додатково до холостого ходу в 40 Вт. Тому, якщо акумулятори обмежені, краще використовувати інвертор. Це додає стання більш зручного, тому що не треба підключати акумулятори окремо, все працює в автоматичному режимі. Але втрачаємо енергію. Загалом відсотків 30 можемо втратити енергії в акумуляторах просто на оці перетворення, на холостий хід і так далі. Я калібрував цей ДБЖ за допомогою цієї програмки під ці акумулятори. Тому що він зазвичай має всередині акумулятори 2 штуки по 18 Ах, здається, і може назовні підключатись зовнішні акумулятори. І щоб коректно він розпізнавав ємність акумуляторів і скільки в них залишилося заряду, я робив калібрування, і тому більш-менш оця значення заряду воно співпадає з реальним значенням ємності акумуляторів. Якщо відключаю вхідне живлення йому,
він переходить відразу на батареї. Всі звукові індикатори я відключив, лише показує, що працює від батареї. І навантаження. Зараз 24% навантаження. Повертаємо в хід. Під час заряду і роботи від батарей він підвищує оберти встроєного вентилятора. Вони працюють на максимумі, коли йде заряд. Зараз він трошки розрядив акумулятори і підзарядить назад. Рахунок навантажень, що в мене до нього підключено. Холодильник Samsung інверторний, споживає від 50 до 150 Вт. Ще один холодильник з лінійним компресором 120 Вт, пускова потужність 1000 Вт. Котел 90 Вт. Циркуляційний насос, в ньому на максимальну швидкість встановлений, щоб найбистріше, найшвидше нагрівати приміщення. Циркуляційний насос окремо для теплої підлоги, ось він знаходиться. Він розганяє теплоносій від котла на другому поверсі батареї, а на першому тепла підлога, тому окремий насос. Освітлення від 5 до 100 Вт, ну, максимум, якщо все повключати в будинку, то 100 Вт десь буде споживати освітлення. Персональний комп'ютер з монітором зараз включений, і тому отаке споживання досить велике, 26%. Можемо бачити більш точніше по цифрам. 193 Вт зараз споживає від ДБЖ. Зараз підключені також два холодильники, вони завжди підключені, але компресори, напевно, в них не працюють на даний момент. Так, відеонагляд, роутер, медіаконвертер для оптики, сигналізація, загальне споживання близько 70 Вт. І ноутбук інколи підключаю цей, зараз він відключений від заряду. Різні телефони та гаджети, ще 40 Вт набігає максимальна потужність. При загальному використанні, якщо всі просумувати з потужності, буде близько 880 Вт. Але рідко коли буває більше, ніж 400 Вт, тому що всі споживачі разом рідко коли працюють. Якщо працюють, то просто можу обмежити, відключити те, що зараз не потрібно, коли від акумуляторів. На що не вистачає? Не вистачає на свердловину, насос 1400 Вт, номінальна потужність номінальна 1400 і пускова 2500 Вт. Тому хочу, вірніше, вже замовив ДБЖ сонячного плану, сонячний інвертор ДБЖ від PAV-MR фірма на 3,2 кВт. Спочатку думав встановити сюди інвертор ще додатковий, або просто як основний на 24 вольта, який буде окремо підключений окремо буде до нього свердловина, насос, або і всі споживачі. Але вирішив взяти все-таки безперебійник із сонячним вхідом для сонячних панелей. Акумулятори на 24 вольти, загальна схема послідовна, всі з'єднані послідовно. І на виході маємо десь 28 вольт загальна напруга в зарядженому стані. Кожна комірка 3,2 вольти номінальна напруга і 3,6 максимальна. Комірки ETC фірма. ETC 135 Ах, реальних 140 Ах. 3,2 вольти, рахується завжди по номіналу на 140 Ах, 8 штук маємо 3,6 кВт, майже 3,6 кВт. Коштували $600 на OLX. Десь в серпні місяці, було вже досить давно. Ось так вони виконані. Для них іде такий корпус, який не дає пошкоджувати комірки, тому що на них термоусадка. Між ними також прослойка, яка запобігає їх пошкодженню, тому що на банках плюс дається плюс 3,2 вольти і можуть комірки замкнутися між собою, якщо пошкодиться ізоляція. Тут також ізоляція, зі всіх сторон є ізоляція. Ось так вони виглядають. Зараз покажу по напрузі. Перебійник вже підзарядив акумулятори і вимкнув вентилятор свій. Стосовно напруги. Напруга на кожній комірці в зарядженому стані у мене
близько 3,5 вольт. Напруга трошки відрізняється. Як бачимо, вона не ідеальна на всіх комірках. 3,47. 3,49. 3,49. 3,47. 3,47. І загальна напруга від ДБЖ 27,8 вольт. На даний момент не використовую БМС-плату для керування. Потрібно це робити, знаю. БМС-ка замовлена, буду встановлювати, покажу, може, у відео додатково. Підключення дротами, які були всередині в безперебійнику, просто вивів їх назовні. Це 6 квадратів. 6 квадратів провід і запобіжник на 100 А, здається, використовую. Плюс, мінус від безперебійника напряму йде виведений з нього. Є в безперебійнику такий вимикач, можна його витягнути і розірвати акумулятори, щоб і в аварійному режимі, або просто для обслуговування можна розірвати живлення від акумуляторів. Якщо УПС не бачить батареї, можна розірвати, він буде давати на вихід напругу, але загориться помилка батареї. Паралельно підключені, завжди підключені, 2 дроти. Це зробив так на швидку руку, тут по 2,5 квадрати, 4 штуки в паралель, здається. Плюс-мінус від цього блока живлення FlatPack. Зараз спробую показати. Значить, відключу. Нехай трошки акумулятори розрядяться. На цьому блоку живлення також виставлено 28 вольт, 27,8, аналогічно, як і на ДБЖ. Напруга, щоб вони співпадали повністю. І коли треба швидко зарядити, просто включаю в розетку цей блок живлення і заряджаю приблизно 45 А струмом. Разом з безперебійником виходить десь 50 А, 55. Безперебійник заряджає від 8 А, коли повністю розряджені акумулятори, і десь до 5 А струм падає, коли акумулятори заряджаються вже. FlatPack можна регулювати від 10 А, здається, до 50 струм. І напруга від 11 вольт до 30. Виставив 28, грубо кажучи, і 45 А струм. У нього є 2 підстроєчні резистори, один на передній панелі, він там десь схований в тих решітках, і один позаду, спереду для напруги, а позаду для струму. Там він зверху знаходиться. Там їх 2 позаду, верхній, якщо так дивитись, верхній, то для струму. Зараз дивимось, скільки безперебійник тягне від батареї струм. От, 9 А по 24 вольтах. При такому навантаженні 27% і при реальному навантаженні 192 Вт. 192 Вт, 230 це з урахуванням косінуса Фі, тому що, зараз подивимось, от він тут показує, що 0,67 косинус Фі, тому він бере, грубо кажучи, напругу, множить на струм 1,2 А і на косинус Фі, тому що це змінний струм, і виходить вже загальне споживання у ватах. Якщо перемножити на вольтампери, то вийде, що більше споживання. Тому, грубо кажучи, безперебійник на 800 Вт, але зараз йде споживання, наприклад, 250 вольтампер, там, чи може там і 300. А загалом він на 1000 вольтампер. Тому треба враховувати такі показники, як косинус Фі в тому числі. Бачимо 9 А струм. Зараз працює від батарей все споживання. Повертаю мережу. Перейшов на мережу і йде заряд, вже заряд
6 А, майже 6 А. Якщо включаю додатково флетпак, там можемо бачити, у нього загораються світлодіоди, які показують струм. Неправильно переключую. Значить, струм 25 А і падає, тому що акумулятори трошки розрядилися. І на ньому так само струм зменшується. Кожен світлодіод приблизно 5 А струм. Тому досить зручно бачити. Струм падає. Загальний струм можу бачити тут. Він 13 А заряду і падає, тому що акумулятори заряджені. Це тільки флетпак, зарядний струм, а це загальний з безперебійником. Окремо безперебійник дає 5 А. Вимикаю флетпак і заряджаю тільки безперебійник. Відсотки заряду бачимо 99, і коли до заряду достав, буде і напруга вирівняється. Повна напруга заряду у нього 27,77, а це в принципі є. Він заряджає його по напрузі до 27,7, 27,8 вольт. Якось так. Значить, далі ще хочу сказати, що тут є вихід для зовнішніх батарей. Я через нього не підключав батареї, але використав його для живлення роутера і медіаконвертера для оптики, для інтернету. Вони підключені напряму завжди. Ось у мене йде шнур до роутера, зараз покажу, як він там з'єднаний. Йде 24 вольти і далі через DC-DC понижується на 12 вольт, щоб рівномірно розряджати акумулятори. Тому що вони на 24 вольта, до одного не підключають, тільки до двох разом. І там уже перетворюю на 12 вольт. Такий економ-варіант, щоб можна чим довше працювати від роутера. Я можу вимкнути безперебійник, навіть якщо в ньому лишилось там декілька відсотків заряду, 5% акумуляторів, я вимикаю. І при невеликій напрузі на акумуляторах, навіть коли на деяких чеках вже 2,8 вольт, то можна ще живити роутер досить довго. Там і 10 годин, і 20 він буде працювати. Ну, 20 можливо там і ні, але 10 годин буде точно працювати. Загальне споживання по 24 вольтах тут виходить близько пів ампера. Зараз подивимось. 0,3 ампери. Ну, це реальний струм. Ну, знову ж таки, приблизно. Заряду зараз немає. Так. Ось таким чином. Акумулятори, по напрузі акумуляторів, значить мінімальна 2,5, напруга 3,6 максимальна. Не рекомендовано перезаряджати і перерозряджати. Ну, 2 вольти це самий мінімум, але це вже не рекомендується. Виробник рекомендує 2,5 вольти, менше не розряджати. Але навіть від 2,8 вольт до 2,5 там майже немає ємності, тому можна менше 2,8 не розряджати також. Прийде БМС, підключу, це буде більш правильний варіант. При сильному розряді або в сильному заряді буде відключати ці батареї. Зараз покажу, як в щитку саме підключено. Вихід з ДБЖ іде провід 220 вольт і підключений от зараз через цю вилку в розетку. Ця розетка, вони з'єднані дві разом і йдуть до щитка. І вже в щитку підключені саме ті лінії, які мені потрібні заживлювати від ДБЖ. Встановив тут ваттметр тимчасово, щоб показати, яка тут буде споживана потужність. І зараз покажу на щитку, як зроблено. 180 Вт тут у нас. І окремо є ваттметр в щитку.
Показує 180 Вт, в принципі, так само, як і там. Струм 1,11 А, косинус φ схожий до того, 0,67. Значить, приходить від ДБЖ провід, ось цей. Зараз він під напругою. Прийшов провід через автомат і вже розходиться далі по споживачам, які мені потрібні. Ось ці сині провода, це я взяв, підключив, там, скажімо, один холодильник, інший холодильник, там освітлення, сигналізація, котел, от воно розділено відразу на необхідні автомати. І міряємо, бачимо, яке споживання від саме ДБЖ безперебійника, щоб не перевищувати 800 Вт. І можна, коли світло зникло, обнулити 0 кВт годин, і я можу розраховувати приблизно на 3 кВт години енергії, може 2,8, в залежності від використання, наскільки великим воно буде, тому що в холостому режимі просто спалюємо енергію, а якщо навантажуємо досить суттєво, то використовуємо її більш економічно. За 10 годин спалиться 0,4 кВт години, які тут не врахуються, бо це холостий хід саме безперебійника. Тому за 3 доби, здається, акумулятори повністю сядуть в нуль навіть без навантаження. За 3 доби і там щось 20 годин. Тому на ніч можна відключати безперебійник, якщо немає світла і не планується. Режим економії відключили на 8 годин і там 320 Вт годин зекономили. Якщо 10 годин 400 Вт зекономили. Такий варіант. Це вольтметр показує вхідну напругу 3 фази. Зараз від мережі є напруга, тому показує. І від мережі є напруга, і безперебійник дає не від акумуляторів, просто транслює вхідну мережу на вихід. Частота показує 49,9 Гц. Може бути або трошки помиляється. Стосовно нуля. 0 від безперебійника підключений на загальну шину нуля в будинку. Тому занулення його вихідного трансформатора відбувається автоматично. У нього немає фази 0 на виході, але коли вона одна із фаз, скажімо так, занулилась, то він дає коректну фазу і коректну 0 на виході, тому котел і всі інші прилади працюють без проблем. Зараз покажу на самому безперебійнику. Значить, підключив індикатор. Зараз від мережі працює. Один вихід 0, інший вихід фаза. Відключаємо вхід, перейшов на акумулятори. 0 і фаза. Все коректно, точно так, як і від мережі. Тому що оцей вихід, він через оцей провід іде до розетки, підходить до вилки, і там уже в щиту занулюється один із виходів. Якщо я вимкну цю вилку, то на обох провідниках буде 2 фази. А так прийшло сюди, занулилося і все коректно. Єдине, враховуйте той фактор, що треба занулювати саме той дріт, на якому під час роботи від мережі 0. Я підключив 220 до нього, заміряв, що саме там 0. У мене він підключений до мережі кабелем напряму. Я не можу вилку іншою стороною перевернути, і тому в мене не може піти зустрічна напруга. Ці всі роз'єми, вони підключаються тільки одним боком, їх не можна перевернути, тому зустрічна напруга не піде. А якщо в себе занулюєте, то дивіться, підписуйте або також підключайте напряму, щоб не можна було перевернути вилку ніяким чином. Ще я не сказав такий момент, що такі безперебійники дуже економічно невигідно використовувати на низьке навантаження, скажімо, для живлення роутера,
якщо там ноутбук треба живити 50 Вт, 100 Вт, КПД у нього буде близько 75-80%, це максимум. Ну, реально 75. І ви просто 25% енергії втратите. Ну, це разом з холостим ходом, але все одно ви просто там 25% або й 30% будете втрачати через те, що живете малопотужний споживач. Нормальний КПД 85% починається при навантаженні десь 300-400 Вт. Тому інвертор в цьому плані кращий. Він навіть при 100 Вт навантаженні чи 50 буде давати КПД 90%, а то й 93%. Набагато більший. Тому інвертор більш раціонально буде використовувати ваші батареї. Якщо вони дорогі або ємність мала, це велика перевага використання інвертора перед безперебійником. Синусоїди з цього безперебійника. Зараз показана напруга вхідна від мережі. Синусоїда нормальна. 50 Гц. Частота. Відключаю. І це вже від безперебійника. 50 Гц. Синусоїда, красива, гарна. В цьому плані ці безперебійники це досить класна штука. Напруга 230 вольт. Повертаю на мережу. – 228, ну, майже та сама напруга. По споживанню хочу показати, я зараз включив котел і насос циркуляційний, він автоматично включається через розумну розетку по команді від котла. Навантаження збільшилось вже на 61%. 490 Вт. Потужні зараз. При косинус Фі 0,92. Ну, це більш такий реальний косинус Фі для потужних споживачів. – 480 Вт. Зараз перейдемо на батареї, щоб показати, що таку потужність без питань від батареї. 490 Вт. Тут світяться 3 індикатори, що більше 50% навантаження. Зараз підключені холодильники 2, котел, циркуляційний насос, освітлення частково, персональний комп'ютер, відеонагляд, роутер, все також підключено. Ноутбук не підключений. Заряд батареї 99% і заряджається. Бо повернув мережу. Зараз покажу, який струм споживає при навантаженні 500 Вт від акумуляторів. – 24-25 ампер. Коливається постійно, ну, бо це більш таке реальне навантаження, вже не тестове в виді тепловентиляторів, а більш реальне. Ну, давайте порахуємо десь 22,5 ампер. 26,66. Зараз порахую, покажу. Десь 600 Вт навантаження з акумуляторів. Фактичне 490. 490 ділю на... Давайте так, на 600. Навіть, бачите, 82% КПД зараз виходить. Ну, там плюс-мінус, може бути 83 по факту, бо струм досить точно тяжко заміряти. Але
от такий реальний КПД. 20% енергії, чи там 18% втрачається просто на перетворення. Трансформатор гудить, вентилятор шумить. Каже, заряд батареї вже 94%. Ну, це не дуже правда. Він там на декілька відсотків може помилятися. Не дуже точно міряє. Але в цілому можна розраховувати на його показники. Зараз повернув мережу, підключу блок живлення Flatpak, замірю, який зараз буде струм заряду від нього. 43 ампери майже. І загально 50 майже. Ну, тому що акумулятори не повністю сіли, струм буде зменшуватись. Від безперебійника 6 ампер. Для цього безперебійника найбільш тяжчим є запуск лінійного компресора. Коли запускається компресор з потужністю пускової 1000 Вт, у нього на індикаторі навантаження загораються всі світлодіоди, починає моргати, перевантаження і червона лампа якась загорається із цих, що йде перевантаження. Він це відпрацьовує, трансформатор, якщо від батареї, починає так гудіти досить сильно, але запускає. Навіть коли у нього навантаження вже Вт 500, ще зверху 1000, він запускає на тих 2 секунди, але може запустити з таким перевантаженням майже двократним. В цьому плані непогано. Інвертори можуть від таких перенавантажень номінальної потужності в 2 рази вони можуть або згоріти, якщо не витримає захист, або просто не запустять. Все, тут вентилятор замовк, значить заряд майже завершився. Цікаво, зараз все одно 94% показує заряд батареї, але воно досить швидко повернеться на максимальний рівень. Коли котел працює від акумуляторів, треба максимально виставляти високу температуру теплоносія, щоб найшвидше прогріти приміщення і виключити котел, щоб насоси не крутили просто так холодний теплоносій. Зараз котел включений, температура у мене на теплоносії теплої підлоги доходить до 40 градусів. На вході тут там до 50 градусів йде теплоносій, але за рахунок там цих стрілок воно зменшує трохи температуру. І от максимум доходить десь до 40-42 градусів на вході. Заходить у теплу підлогу. Треба от таким чином максимальна температура, яку дозволяє ваша система опалення для теплої підлоги там, до 40 градусів, напевно, і для батарей там, до 70-80. Треба дивитися, як там у вас виконано все. Швидко нагріли, віддали максимальну кількість тепла і виключили, щоб не було споживання зайвого. Батарея потрошку каже, що заряджається 95%, але вже заряд не йде. Просто він добирає останні відсотки, щоб правильно показувати, що то є 100%. Стосовно комірок. Комірки з часом розходяться по напрузі. Може там за місяць, може менше, може більше. Вони розійдуться трошки. І для того, щоб відбалансувати їх вручну, я використовую такий лабораторний блок живлення, виставляю 3,6 вольт. І до кожної комірки підключаю плюс-мінус. По черзі, там хвилин 10 їм вистачає для кожної комірки, може і менше. І напруга підходить до 3,6 вольт. Вимикаю, наступну, всі заряджаю, але для цього відключаю батарею, зарядив, напруга стала максимальною і тоді вони не розходяться. Тут комірки мають однакову ємність, приблизно однакову, невеликий в них розбіг між комірками, і тому таке балансування проходить нормально в ручному режимі. Коли я виставив таким чином, акумулятори розрядились і зарядилися, і напруга не перевищує 3,5 вольт на будь-якій комірці. Якщо вже перевищує, доходить до 3,6 вольт, я тоді проводжу знову балансування вручну, але робив разів 2 чи 3 за весь час, десь за 4 місяці використання. Не дуже часто. Комірки не розходяться по напрузі, бо вони досить непогані. Всі однієї партії,
з однієї дати виробництва. Ще забув сказати, якщо використовувати БМС до цих акумуляторів і БМС відключить поверхні або нижні межі, акумулятори не зможе відбалансувати там коректно, не вистачить часу, відключить акумулятори, то безперебійник може видати помилку, що немає батарей. Я на цьому саме не перевіряв ще, яким чином буде працювати з БМС-кою. Прийде час, побачу, тому що можуть бути проблеми при використанні саме БМС з безперебійником. В нижній напрузі безперебійник відключає акумулятори приблизно при 20 вольтах загальної напрузі, що дорівнює 2,5 вольти на кожну комірку. Начебто все добре, але при такому розряді, коли акумулятори вже доходять до 2,5 вольт, вони починають розбігатися. Там ємність точно у них буде відрізнятися на якісь пів ампер-години чи 1 ампер-годину. І можуть бути такі випадки, що одна комірка може дійти до 2 вольт, а деякі 2,8 будуть, і загалом буде 20 вольт. Безперебійник ще не відключився, а вже напруга якась понизилась до 2 вольт. Тому якщо заряд доходить до 0%, наближається, краще або завчасно відключити безперебійник, щоб не розрядити сильно комірки, або проконтролювати, яка напруга на кожній комірці вручну. Струму заряду. Ці комірки 135 Ах. Рекомендує виробник заряджати їх струмом до 0,5 С. Рахуємо, що десь 65-70 А для них нормальний струм. Якщо струм буде більший, можна і 1 С заряджати, але там вже йде втрата ресурсу. Тому кому треба дуже швидко, можна заряджати більшими струмами, але будете втрачати на кількості циклів. Тут заявляють при 0,5 С струм заряду до 7000 циклів життя акумуляторів при повному розряді і повному заряді. Якщо це короткочасні цикли, там по 20-30%, то кількість може бути і більше 10 тисяч циклів. Невідомо, тільки час покаже, скільки вони проживуть. Я якось проведу тести, скільки вже лишилося ємності в них. Ємність була після купівлі 140 Ах, 140, 140,5 і там до 141 Ах деяких комірок. І проведу тест, після десь 200 циклів у них пройшло. По 3-4 рази в день вони працюють по 3 рази в день, напевно, по 4 години, по 3 години, коли відключають світло. І за 4 місяці там вже набігло, чи за 3 місяці, можливо, роботи набігло вже досить багато циклів. Точну кількість не знаю, не рахую, але вже за 100, за 200 то точно. Якось проведу тест, замірю ємність, яка лишилась після 4 місяців використання, і порівняємо, що було до і що після. Питання є у людей, чи купувати окремо комірки, чи в зборі акумулятор запаяні ці пластикові. Вважаю, що краще окремо комірки, є доступ до кожної, можна перевірити на ємність, на розбалансування. І можете встановити будь-яку БМС нормально зовні. Я собі замовив GK BMS, G-Kong вона називається. І непогано балансувати має. Струм балансування замовив 2 А і струм номінальний 200 А і 350 до 2 хвилин. 4S, 8S. Можна від 4 до 8 комірок підключити. Тому я вважаю, що краще, коли є доступ до комірок і можна отак провести всі процедури. Коли у вас корпус запаяний, в мене вже були такі батареї, пару штук, немає можливості перевірити, як саме комірки заряджені окремо. І при розбалансуванні ємність буде все менше віддавати. Якщо там погана БМС-ка встановлена, а зазвичай там досить погані БМС-ки встановлюються. І тому краще такий варіант, на мою думку. По струму заряду. Безперебійник дає 8 Ах, як я вже казав, і заряджаються акумулятори десь за 18 годин. Від флетпаку заряд йде близько 3 годин, 2,5-3 години можна швидко зарядити.
Тому, якщо вам треба заряджати комірки такого плану швидко, тільки зовнішній блок живлення струмом 0,5С або там 0,4, 0,3С. 30% від номінальної ємності акумуляторів. Я заряджаю десь 35% 40% від номіналу, і це досить швидко, і в той же час не вбиває комірки, вони не втрачають свій ресурс. Стосовно роутера. Приходить 24 вольти через DC-DC, 12 вольт і живить роутер і медіаконвертер від оптики. Ось такий варіант. І ще там пару лампочок підключено напряму для аварійного освітлення. Вже коли акумулятори сівші, можна відключити безперебійник і живити лише через від акумуляторів без 220 вольт. Наче сказав все, тому якщо будуть якісь питання, задавайте. Зараз мають відключити світло. Хочу зробити ще одне відео, наскільки реально вистачить акумуляторів в такому моєму варіанті використання без економії. Просто там холодильники, будуть підключені котел періодично, комп'ютер, ноутбук, освітлення. Тому все, дякую за перегляд, всім гарного дня.